Вітаю вас, Максим Олегович. В Сумах готується новий проект міської комплексної програми «Правопорядок на 2019-2020 роки». Головна мета цієї програми? На моє глибоке переконання, будь-яка проблема носить комплексний характер і не може бути вирішена виключно одним структурним підрозділом міської ради, чи громадськістю, чи то органами правопорядку. Власне, з цією метою на початку літа було підписано меморандум про взаємодію між органами національної поліції, між міською владою та громадськими об'єднаннями та організаціями. Відповідно, ця співпраця ще більше поглиблюється в спільній розробці програми «Правопорядок» на 2019-2021 роки. З урахуванням вимог законів України про місцеве самоврядування, про поліцію, про участь громадян в охороні громадського порядку та державного кордону, власне, з метою запобігання виникнення правопорушень на території міста Суми, їхньої профілактики, забезпечення захисту конституційних прав та свобод громадян України, було визначено сприяння участі громадян та їх об'єднань у боротьбі зі злочинністю Сумською міською радою. Попередньо ця діяльність була заснована на комплексній програмі «Правопорядок», яка була розрахована на 16-18 роки. Оскільки дана програма вже спливає в цьому році у своєму виконанні, то було прийнято рішення про розробку програми на наступні роки. Відповідно, за ініціативи громадської організації «Студія правових та соціальних досліджень», розпорядженням міського голови була утворена робоча група, до якої, крім представників міської влади та виконавчих органів, війшли також співробітники органів поліції, представники громадських благодійних організацій та Сумського обласного наркологічного диспансеру. В відповідності до положення про порядок розробки, затвердження та виконання міських програм, дана програма основним виконавцем своїм має відділ взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи. Власне, була винесена на розгляд вищезазначеної робочої групи і, крім заходів, які не потребують якогось фінансування, будуть просто координуватися і робитися спільними зусиллями органів місцевого самоврядування та органів поліції, також передбачено ряд заходів, які будуть спрямовані на поліпшення матеріально-технічного стану пунктів охорони громадського порядку, які належать поліції, в яких також можуть проводити зустріч з громадянами депутати Сумської міської ради, дільничні поліцейські, а також для наближення до реагувань нарядів управління патрульної поліції. Також передбачається фінансова підтримка громадських формувань з охорони громадського порядку, які спільно з органами поліції забезпечують порядок під час проведення масових заходів, міських якихось або державних святкувань, які відбуваються у нас в місті. А також забезпечується страхування та проходження техогляду автомобілями, які передані міською владою в користування Національній поліції України. Хто долучився до розробки проєкту? До ініціатив громадськості, які також були озвучені на останньому засіданні робочої групи, було внесено розробку карти безпеки в місті, яка передбачається, буде створена в онлайн-режимі, і на ній будуть позначені місця з особливою аварійністю або іншими факторами, що сприяють розвитку та злочинності в місті Суми. Також обговорювалося питання, і зараз воно опрацьовується, про можливість передачі з програми «Автоматизація» в програму «Правопорядок», питання про забезпечення міста Суми камерами спостереження і організація належного відеонагляду, яка також сприятиме зменшенню правопорушень в місті Суми. І обговорювалося питання виготовлення поліграфії для поліцейських. Це такі собі пам'ятки, які дозволять дільничним та працівникам управління патрульної поліції переспрямовувати осіб наркозалежних, а також зачитувати відповідні права, як то передбачено законодавством. Крім цього, також запропоновано внести в програму проведення навчання спільно з громадськими організаціями, які будуть спрямовані на підвищення обізнаності працівників поліції з питаннями роботи наркологічної служби та профілактики наркозлочинності в місті Суми. Така робота, власне, буде сприяти підвищенню рівня обізнаності, як я вже зазначив, і, в свою чергу, як результат, зможе забезпечити більш високий рівень боротьби з поширенням наркотичних та психотропних засобів в місті Суми та зменшення їхньої шкоди на оточуюче середовище та населення міста. Особливо
Також планується приділяти увагу особам, які звільняються з місць утримання, і подальшій роботі над профілактикою майбутньої злочинності їх, щоб вони максимально могли повертатися до суспільного життя, а не ставати такими собі елементами, які можуть повторно спричиняти до порушення громадського порядку. Після того, як в країні пройшла реформа поліції, в місті Суми збільшила кількість виявлення фактів осіб, які керують транспортом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Відповідно, зросло навантаження на Сумський обласний наркологічний диспансер і виникла необхідність їхнього долучення до розробки цієї програми. Як зазначив головний лікар цього диспансеру, бюджет їхнього закладу не передбачає цього додаткового навантаження. Відповідно, вони будуть так само вносити пропозиції до міського бюджету для того, щоб забезпечити поліпшення роботи їхньої медичної установи в питанні профілактики та боротьби з наркозлочинністю в місті Суми. Чи можуть містяни надавати свої пропозиції до проєкту програми? На сьогодні громадські організації спільно з державними структурами оформляють свої ці ініціативи і зможуть подавати їх до моменту прийняття програми. Після розгляду даного проєкту програми на засіданні виконавчого комітету вона буде винесена на засідання Сумської міської ради наприкінці листопада місяця. До того часу всі сумчани можуть надавати свої пропозиції до включення до програми, власне, на електронну пошту відділу взаємодії з правоохоронними органами або за телефоном 0542-751-9. Остаточне рішення по прийняттю програми та її затвердження відбудеться, як я вже зазначив, в листопаді місяці на сесії Сумської міської ради. Нині стартував осінній призов у Сумах. Скільки сумчан повинно поповнити лави Збройних сил України? І, можливо, якісь є новації стосовно цього призову? Власне, відповідно до закону України про військовий обов'язок та військову службу, а також згідно указу президента України, декілька указів були внесені зміни до плану та строків проведення осіннього призову у 2018 році. Відповідно, так само було прийнято рішення виконавчим комітетом про організацію чергового призову громадян України на строкову військову службу в жовтні-грудні 2018 року. Зміна, власне, стосується подовження терміну призову, оскільки попередньо передбачалося, що він має закінчитися в листопаді, то тепер на місяць він подовжений. І так само збільшено нам завдання, відповідно до якого ми мусимо тепер поставити 150 осіб до лав Збройних сил України та інших військових формувань, на яких проходиться, власне, чергова строкова служба. Чи впораєтесь з цим завданням, як ви думаєте? Місто Суми, на превеликий жаль, практично ніколи не виконувало в повному обсязі поставлену перед собою задачу по кількості призовників. Це пояснюється рядом об'єктивних причин, оскільки значна кількість мешканців міста Суми призовного віку або навчаються в інших містах, або можуть працювати в інших містах, будучи приписаними на території міста Суми. Відповідно, ускладнюється робота з їхнього розшуку. Проте з кожним разом ми все нарощуємо темпи і наближаємося до тих відміток, які ставить перед нами обласна державна адміністрація і обласний військкомат по забезпеченню, власне, призовниками дільниць. Відповідно до рішення виконавчого комітету було визначено основні завдання структурним підрозділам Сумської міської ради, Сумському міському військовому комісаріату, житлово-експлуатаційним організаціям та організаціям, які обслуговують житло, а також органам поліції щодо проведення оповіщення та розшуку працівників. Оповіщення громадян призовного віку здійснюється безпосередньо силами Сумського міського військового комісаріату, технічними працівниками, які надаються з підприємств міста Суми, органами поліції та представниками житлово-експлуатаційних організацій. Також, крім цього, здійснюється оповіщення через інформацію, розміщену на платіжних бланках за комунальні послуги Сумського єдиного інформаційного розрахункового центру. Оповістити таким чином планується понад 2000 осіб призовного віку, які, власне, підлягають виклику на міську призовну дільницю Сумського міського військового комісаріату. Також опрацьовуються питання, що стосується роботи медичної комісії. Безпосередньо покладено на головних лікарів контроль за якістю проходження медичних оглядів, аби
все-таки забезпечити наше військо якісними призовниками. А які гарантії для строковиків? Державою передбачено надання пільг військовослужбовцям строкової військової служби, так відповідно до постанови Кабінету міністрів. Особи, які будуть призвані на строкову військову службу, починаючи з осіннього призову 2015 року, отримують виплату грошової допомоги в розмірі 2 мінімальних заробітних плат. Крім того, згідно зі статтею 119 Кодексу законів про працю, за працівниками, призваних на строкову військову службу, зберігається їхнє місце роботи, посада та середній заробіток на підприємстві, там, де вони працюють. Такі працівники звільняються від виконання своїх трудових обов'язків, проте трудові відносини з ними та між роботодавцем не розриваються. Ці гарантії, власне, забезпечуються за рахунок державного бюджету України відповідно до закону про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. З 28 вересня по 7 жовтня на Сумщині проходили масштабні навчання Сумської бригади територіальної оборони. Чому ці навчання такі важливі і які результати? В рамках стратегічного командно-штабного навчання «Козацька воля 2018», як ви зазначили, з 28 вересня по 7 жовтня на військовому полігоні в селі Радьківка відбувалися тактичні навчання з Сумською бригадою територіальної оборони та з практичними призовними навчальними зборами військовозобов'язаних. Власне, мета цих навчань – відпрацювати навички та військову майстерність щодо відсічі можливої збройної агресії супротивника, уточнена плану територіальної оборони, управліннями, силами та засобами приведення в бойову готовність підрозділів територіальної оборони. Від міста Суми для комплектування Сумської територіальної бригади було залучено 250 військовозобов'язаних, серед них рядового та сержантського складу 157 осіб, офіцерського складу 78 осіб і інших осіб старшого офіцерського складу. Власне, структурними підрозділами Сумської міської ради було в межах наданих повноважень опрацьовано питання щодо облаштування самого полігону, наметового містечка на полігоні, а також забезпечення учасників зборів потрібним майном та частково харчуванням. Відповідно до рішення міської ради, на ці потреби було виділено близько 340 тисяч гривень, за які, власне, і закуплено більшість з матеріально-технічної бази, яка використовувалася для самих навчань. За результатами проведення військових навчань на військовому полігоні в Радьківці, Сумська бригада територіальної оборони спільно з залученими військовими частинами, спільно з органами прикордонної служби, поставлені перед собою завдання виконала в повному обсязі і була позитивно оцінена як результат. Як впроваджується медична реформа у Сумах? Скільки сумчан вже на сьогодні підписали декларацію з лікарем? Власне, підготовка і впровадження медичної реформи в медичній галузі, мабуть, очікувалася протягом всієї незалежності України. І Міністерством охорони здоров'я було неодноразово анонсовано початок змін, проте тільки нещодавно ці зміни почали насправді якось втілюватися. В Сумах ще 2-3 роки тому мова йшла про створення 4 центрів первинної медико-санітарної допомоги, які мали забезпечувати власне населення первинною медичною допомогою. Проте наразі міністерством чітко визначений інший підхід до реформування, можна назвати його підприємницький підхід, коли заклади не просто витрачатимуть кошти на пацієнтів та власне утримання, а вже отримуватимуть гідну плату за фактично надані якісні медичні послуги. Тобто переходимо від оплати функціонування стін до оплати безпосередньо медичної послуги, яка якісно надається пацієнту і контролюється Національною службою здоров'я. Таким чином створюються конкурентні умови серед лікувально-профілактичних закладів і безпосередньо між лікарями. Це, в свою чергу, стимулюватиме їх як фахівців до певного розвитку, до підвищення якості надання послуг та клієнтоорієнтованості. На сьогоднішній день в місті Суми створено 2 центри первинної медико-санітарної допомоги, які в повній мірі укомплектовані і включилися з початку року, можна сказати, до активної роботи з впровадження медичної реформи. Так, 15 серпня між нашими закладами та Національною службою здоров'я було укладено договір, відповідно до якого змінюється модель оплати наданих послуг самими закладами. Для
того, аби розуміти, наскільки місто Суми вже успішно входить в реформу, варто зазначити певні цифри. Це кількість декларацій, як ви запитали, і ті кошти, які ми завдяки укладенню цих декларацій і підписанню договорів з Національною службою здоров'я змогли на центри отримати. На сьогодні центри активно проводять процес укладання декларацій з пацієнтами, і станом на сьогоднішній ранок укладено 126,5 тисяч декларацій, що становить практично 50% від приписного населення міста Суми. Це цифра, яка приблизно подібна до інших міст України, тобто ми не відстаємо, ми активно надолужили цей процес. І завдяки, власне, такі активні роботи. В четвертому кварталі центри вже отримали фінансування від Національної служби здоров'я. І так перший центр медичної допомоги зміг отримати 12 мільйонів 130 тисяч гривень на оплату, власне, заробітної плати лікарів, медичного персоналу та надання послуг населенню. Другий центр отримав дещо більше, це 12 мільйонів 880 тисяч гривень. Для прикладу, в третьому кварталі центр первинної медико-санітарної допомоги з медичної субвенції отримав лише 8 мільйонів. Тобто завдяки включенню в реформу ми змогли практично на 8 мільйонів в розрізі двох центрів підвищити ці суми. І я думаю, що і самі лікарі, і пацієнти, власне, зможуть відчути якісні зміни в наданні первинної медико-санітарної допомоги. Особисто ви обрали собі сімейного лікаря? І чим керувалися, коли обирали? Особисто обрав сімейного лікаря вже декілька місяців тому. Коли обирав, власне, керувався наступними критеріями – це наближеність амбулаторії до мого місця проживання. Власне, тому обрав амбулаторію на вулиці Аніщенко, яка в центрі міста знаходиться. Також зважав на рівень освіти, кваліфікації лікарів. В моєму випадку я обрав того самого лікаря, який був дільничним моїм лікарем. Це Гримайло Оксана Миколаївна, завідуюча амбулаторією цією. Я цілком задоволений був наданням медичної послуги від неї. Відповідно, всією сім'єю ми уклали декларацію, власне, в цього лікаря. Той, хто ще не підписав декларацію з лікарем, що на них чекає, які наслідки? Я би все-таки радив до кінця року всім мешканцям міста Суми звернутися до лікарів первинної ланки з тим, щоб укласти декларацію, оскільки з 2019 року вони зможуть отримувати лише невідкладну медичну допомогу, а не ту допомогу, яка передбачається гарантованим пакетом медичних послуг. Інформацію, власне, про лікарів можна побачити як на сайті Сумської міської ради, де позначено всіх лікарів з їхньою кваліфікацією, стажем роботи, місцем навчання, місцем роботи, так і на сторінках в Фейсбуці, на сторінці відділу охорони здоров'я, де час від часу викладається інформація про різних лікарів з наших амбулаторій, а також безпосередньо в самих амбулаторіях на стендах, де інформація розміщена в друкованому вигляді.